Якщо наприкінці 2021 року Закарпаття було у 30 регіонів за кількістю виявлених випадків захворюваності на туберкульоз, то за перші місяці 2022 року опинилося на другому місці. Зважаючи на всі фактори і ризики, на жаль, мусимо констатувати, що недуга буде і надалі поширюватися, і то стрімкими темпами, пише на своїй сторінці у Фейсбуці перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Саме тому завершення будівництва туберкульозної лікарні у Нижній Апші на Тячівщині особливо актуальне. У перші тижні і місяці війни всі рахунки були заблоковані, тож провести оплату за виконання роботи, закупити необхідні будматеріали було неможливо. Тому роботи на об'єкті зупинилися. Зараз, відповідно до внесених змін, Мінфін послабив обмеження щодо здійснення платежів і закупівель, які здійснюються у межах реалізації міжнародних грантових проєктів. Хочемо використати цей час та сприятливі для будівельних робіт погодні умови, аби завершити проект. Так суттєво зросли ціни на паливо, матеріали, однак ми сподіваємося на підтримку іноземних партнерів, які можуть допомогти нам втілити проєкт у життя. Для Закарпаття та всього західного регіону України важко переоцінити значення та важливість відкриття цього закладу в умовах війни, міграції, стрімкого поширення різних недугів.